Укрзалізниця відсторонила від виконання посадових обов'язків низку керівників Придніпровської залізниці: заступника директора, першого заступника начальника, головного інженера служби колії та інших керівників регіональної філії Придніпровська залізниця. Імовірно, їхня службова недбалість призвела до аварії. Нагадаю, шість вагонів поїзда Інтерсіті Плюс Київ Запоріжжя зійшли з рейок. Попередні висновки службового розслідування причин аварії. Грубі порушення в утриманні верхньої будови колії. Комісія Укрзалізниці, яка проводить службове розслідування, виявила технологічні порушення під час виконання колійних робіт на цій ділянці. Крім того, знайшли порушення у веденні журналів обліку.